А зараз час новин в місті 512. В Ісландії прийшов лист з намальованою картою замість адреси. Мандрівник відправив лист родині, яку він зустрів в Бадалдалурі на заході Ісландії. Але замість того, щоб вказати адресу, він намалював на конверті карту. Так що замість імені ще автор і написав. Кінна ферма ісландської датської пари з трьома дітьми і величезною отарою овець. І жінка ще працює в супермаркеті цього міста. В Бадалдалурі живе всього 270 чоловік, і тому листоноші було нескладно знайти саме цю ферму. До того ж, ферма була чітко позначена на крихітній карті. Сподіваємось, що відправник не забув вказати зворотньої адреси. А наступна новина, яка нас зацікавила, така. В американському штаті Міссурі з'явилась туманна веселка. У місті Нью-Хейвен, розташованому в американському штаті Міссурі, місцеві жителі спостерігали незвичайну туманну веселку. Туманна веселка, на думку метеорологів, з'являється через заломлення і розсіювання світла в дуже дрібних крапельках води. Вона з'являється при освітленні сонячними променями слабкого туману, що складається з крапельок радіусом близько 25 мікрометрів. Так, і ще одна новина, яка привернула нашу з Наталією увагу. Німецькі розробники представили ліфти, які працюють на левітації. Німецький концерн TÜV представив концепт ліфта, який працює за рахунок магнітної левітації. На відміну від сучасних систем, кабіна під назвою Мульті не має ні кабелів, ні тросів. Переміщення відбувається за рахунок ефекту магнітної левітації, як у супершвидкісних поїздах Магнев. Так, Мульті – це перший у світі ліфт, який рухається не тільки вгору і вниз, а ще й вправо і вліво. Нічого собі! І остання на сьогодні новина. Їжаки повністю адаптувались для міського життя. Вчені з'ясували, що за 15 мільйонів років їжаки еволюціонували і повністю пристосувались до міського життя. Як повідомляє The Daily Mail, їжаки абсолютно комфортно почувають себе в умовах міських садів та парків. В ході експерименту було з'ясовано, що міські їжаки в денний час вважають за краще знаходитись на приватних садових ділянках, а після настання темряви виходять в парки. Крім того, стало відомо, що їжаки, які мешкають в місті, впадають в зимову сплячку, подібно своїм побратимам в дикій природі, незважаючи на те, що в міських умовах їжі досить в будь-який час року. Ну що ж, це були всі новини на сьогодні в місті 512. Залишайтеся з нами! Наш спеціальний кореспондент Віталій Момот і сьогодні не залишив нас без новин. А саме, він опитував миколаївців, як вони проводять час після тяжкого робочого дня. Придивіться, можливо, ви для себе знайдете щось нове.